22 вересня до Дня міста у Чернігові урочисто відкрили оновлений сквер імені Богдана Хмельницького. На урочистостях було багато гостей. А це міські голови деяких міст України та Республіки Білорусь, представники міст-побратимів з Польщі та Латвії та багато інших. Академічний ансамбль пісні і танцю «Сіверські клейноди» біля пам'ятника видатному гетьману допоміг присутнім зануритися у козацькі часи. Цієї події чернігівці чекали давно. Тому на відкриття скверу прийшло багато людей. З нагоди Дня міста та 74-ї річниці визволення Чернігова від нацистів, міський голова Владислав Трошенко привітав усіх присутніх. Я хочу, безумовно, привітати кожного з вас, присутніх тут, кожного чернігівця з 74-ї річницею з Дня визволення від нацистських загарбників міста Чернігова і з Днем міста побажати кожному з вас міцного здоров'я, наснаги, побажати усіляких гараздів і, найголовніше, віри в наше майбутнє, в майбутнє України, в майбутнє Чернігова. Владислав Трошенко наголосив, що й надалі буде працювати на благо міста та чернігівців. Та розповів, що має багато планів на наступний рік. Те, що наше місто відбудовується та розвивається, помітили градоначальники з інших регіонів. Навіть хочуть у дечому наслідувати. Перше, звісно, в чому би молодці, це програма міського совєту підтримки рождаємості. Тобто, я розумію прекрасно, у нас міст значительно більший, ніж ваш. И бюджет у нас в 5 раз выше, чем у вас. Но я представляю, как бы какое-то навантажение на бюджет, когда за первого ребенка, по-моему, 5 тысяч у вас, да, за второго 10, за третьего 20. И это действительно правильно. Я уже тоже так посмотрел и начинаю думать, что, может быть, и нам такую программу принять. Вже довгий час сквер Богдана Хмельницького перебував у вкрай занедбаному стані. І лише цього року парк, який знаходиться у центрі міста і займає близько 4 гектарів площі, вдалося відновити. Тут вклали новеньку бруківку, скрізь встановили урни, облаштували три фонтани, повернули пам'ятник гетьмана обличчям до Красної площі, оновили газони та багато іншого. Загальна вартість усіх робіт становить близько 19 мільйонів гривень. Оновлений сквер встигли оцінити і чернігівці. Зовні все дуже подобається, а Трошенко просто молодець. Ми йому дуже вдячні, тому що це тут взагалі не можна було навіть ходити, така була бруківка там, і ну страшне, що було, а зараз красота. Останнім часом у нас дуже багато чого будується у місті, і тут набагато зручніше і заїжджати, і можна де покататися, щоб насолодитися красою нашого міста, яке я дуже люблю. І взагалі справді відчувається, що йдемо в Європу. Робота проделана дуже велика. Значительна робота. Ніхто із предыдущих наших мерів не рішався на це, не брався за це. А Трошенко посчитав нужним. Розважали усіх присутніх музиканти заслуженого академічного зразково-показового оркестру Збройних сил України. У сквері імені Богдана Хмельницького відбулась презентація виставки за результатами 10-го міжрегіонального живописного конкурсу пленеру «Легенди та міфи Чернігова». В експозицію увійшли роботи як переможців, так і учасників. Окрім того, були представлені полотна вихованців міської школи мистецтв та Чернігівської дитячої художньої школи. В основному це сюжети з архітектурою міста Чернігова, це архітектурні пам'ятники 12-го, 10-го століття, також 18-го, а також сюжети легендарні та міфічні. Це і Мотря Кочубей, і Дунін Барковський, і так далі. Роботи талановитих дітей не залишили байдужими містян. Люди зупинялися та роздивлялися. Це є таланти, і треба таланти виявити і дати можливість їм далі, так сказати, розширюватися. Чому? Тому що як тільки на цьому похвала буде і кончено, це нічого не дасть. А треба дитини завжди помітити
талант. Кожна дитина є схований талант. І розкрити цей талант і дати можливість її процвітати. Дитяче бачення, дитяча творчість. Багато таких малюнків, що не скаже, що дитина в 10-12 років має такий талант, вміє так гарно зобразити це мистецтво своє, своє дитяче бачення, саме місто. Мені дуже все, звісно, подобалось. Здесь смотреть на это искусство, вокруг архитектура, люди, природа, очень красиво и, конечно же, атмосферно. У сквері Богдана Хмельницького працювали різні торгові локації та всілякі розваги для дітей. Кращі оркестри Збройних сил України брали участь у другому всеукраїнському фестивалі духових оркестрів, який проводиться в рамках святкування Дня міста. Понад 200 музикантів чернігівських, вінницького, одеського та київських оркестрів пройшли парадом вулицями Чернігова до Красної площі, де відбулись їхні виступи. Найбільше цікавих 5 колективів сьогодні в Чернігові в гостях. Один з них стаціонарний колектив, який знаходиться постійно в цьому місті, це військово-музичний центр сухопутних військ. І завдяки цьому колективу вважаю, що погляд жителів Чернігова до військово-музичного мистецтва цікавий, тому що колектив різноманітний. Виступ кожного оркестру був неповторний та видовищний. Патріотичні твори, популярні мелодії української та зарубіжної музики виконувались з одночасним перешикуванням оркестрових груп. Дефіле – це один із сучасних та яскравих видів творчої діяльності військового оркестру. Кожна людина для себе щось почерпне цікаве в одному оркестрі чи в іншому оркестрі. Я думаю, що задовольнять всі смаки. Хороший настрій, дуже подобається все. Духова музика, вона завжди за душу бере. Байдужик вона ніколи не залишає. Долго ждали этого праздника. Пришли наконец-то, увидели, да. Очень довольны, очень рады. Мы с внуком очень рады. Мне понравилось, когда мы шли в колонии, люди стояли по обе стороны улицы, аплодировали. Нереальное ощущение, даже круче, чем сейчас. Мы дивимся на людей, на их очи, на их посмешки. Те, что мы дарим им, это повертається нам. И, можно сказать, это любовь взаимна. Чернігівська міська рада 22 вересня зустрічала гостей. В рамках святкування Дня міста Чернігів відвідали міські голови 6 українських міст та мер міста Гомель, Республіки Білорусь, а також іноземні делегації з Польщі та Латвії. Долучилися до свята і керівники комунальних підприємств нашого міста, медики, освітяни, військові, представники духовенства. Зустрів гостей у стінах мерії особисто чернігівський міський голова Владислава Трошенко. Найщиріші слова вітання з нагоди 74-ї річниці з дня визволення міста Чернігова від нацистських окупантів, вітальні слова з днем міста. Всіх вітаю з святом! Не дивлячись на святкову атмосферу, яка панує в Чернігові, Владислава Трошенко торкнувся і важливих питань. Зокрема, розвитку нашого міста, його історичного минулого та сьогодення. Він згадав страшні часи окупації Чернігова, поділився успіхами, які вже вдалося зробити у місті, і те, що планується. Висловив міський голова і побоювання щодо згортання реформи з децентралізації. Без неї, зазначив, майбутнього у місцевих громад не буде. Підтримують Владислава Трошенка і запрошені колеги. Мери українських міст також поділилися враженнями від Чернігова та привітали громаду зі святом. Реформа місцевого самоврядування, вона, мабуть, найуспішніша реформа за останні 3 роки, яка відбувається в Україні. І кожне з міст це відчуває. Але в кожному з цих міст, ну, вміють по-різному займатися розвитком своїх територіальних громад.
Мої перші враження. Перший раз в Чернігові. Вчора ми вечором приїхали. Комфортно, затишно, знаєте, якось душевно. Найголовніший здобуток нашого міста і досягнення нашого міста – це наші люди. Тому я звертаюся сьогодні до всіх містян, до мешканців міста, славетного, історичного міста Чернігів, словами подяки, словами найкращими побажаннями здоров'я, розвитку. І я хочу, щоб ваше місто було, як і завжди, в історії. В цьому році Славутичу 30 років виповнилося. Я вже казав, ми наймолодші в Україні. Владислав Анатолійович був у нас на дні міста, я йому безмежно за це вдячний. Мер обласного міста завітав до такого маленького містечка і привітав нашу громаду. І своє вітання він почав дуже цікавою фразою. Сучасний Чернігів, останні 2 роки ми бачимо його трансформацію, які важко не помітити, і навіть опоненти в свій час, які критикували на початку роботи керівництва міста, нове керівництво, сьогодні просто втратили для критиків будь-які аргументи, тому що бачать візуально, як змінюється в очах Чернігів. Хоч в чомусь місто Новгород-Сіверський, але перещеголяло Чернігів. Це в даті встановлення магдебурзького права. В 1620-му в Новгороді. Дуже нам далеко і по бюджету, і по тим зрушенням, які в Чернігові. Але ми намагаємось, ми рівняємось. Привітали чернігівців також іноземні гості. Зокрема, міський голова Гомеля Петро Кириченко. Він не лише поділився враженнями від Чернігова, а й зачитав вітання місту білоруською мовою. Є містини, які наділені самобутністю, особливою аурою і енергетикою. Чернігів, якому було наканавано стати заховальником слов'янських традицій, символом патріотизму, оптимізму, працьовитості знаходяться у їх ліку. До привітань приєдналися і гості з Польщі та почесний консул Латвійської республіки в Чернігові Олена Вишнякова. Вони висловили свою підтримку місту та найкращі побажання у подальшому його розвитку. По завершенню урочистих вітань присутні оглянули фотовиставку роботи фіналістів конкурсу «Це моє місто», яку розмістили біля зали засідань міської ради. А також поважні гості вручили пам'ятні подарунки Керманичу Чернігова. У суботу Красна площа Чернігова приймала богатирів. Українська федерація стронгмену провела тут міжнародне змагання за участі збірних України та Європи. Нашим хлопцям протистояли найсильніші люди Німеччини, Чехії, Польщі та Словаччини. Свято спорту у Чернігові відбулося за підтримки народних депутатів Максима Микитася та Сергія Берзенка, які відзначали День міста разом з чернігівцями. Місто Чернігів – це не просто місто легенд, це ще й місто богатирів, це місто найсильніших людей, і дуже багато представників Чернігівщини також брали участь в усіх змаганнях і входили в команду найсильніших людей планети. Змагання складалося з 5 вправ. Стронгмени тягали покришки, гантелі, колодязі та навіть вантажівку. До кожної з цих дисциплін, за словами учасників, треба тренуватися по-особливому. Перевага збірної України почала вимальовуватися під час 2-ї вправи – піднімання гантелі. Якщо за команду Європи віддувався її капітан, бо інші гравці не впоралися з завданням, то харківчанин Михайло Ходяков піднімав гантелю так, наче то була пляшка води. Там сложно, не знаю, наверное, колодец. Я просто не люблю это упражнение, но все равно у нас команда получилась сделать все слаженно, и мы выиграли его.
За результатами змагань переконливу перемогу здобула збірна України. Європейці змогли перебороти наших хлопців лише у перетягуванні вантажівки. За продемонстровану силу українським богатирям дісталися медалі та грошова винагорода. Після змагання глядачі також спробували виконати ті ж вправи, що і стронгмени. Щоправда, знадобилося зусилля щонайменше двох чоловіків. Коли таке було і коли таке ще буде? Народні депутати не тільки організували це свято, але й вийшли на двобій. Вони будуть тягнути канат разом з богатирями. Окремих слів заслуговуються люди за те, що вони є новим поколінням українських політиків. Ці люди, як богатирі канат, тягнуть нас до Європи. Тому оплески ще раз. Сергій Березенко, Максим Микитась. Команди формують по-чесному. Міський голова Владислава Трошенко до міського депутата Сергія Березенка. А губернатор Валерій Куліч до команди депутата від 206 округу Максима Микитася. Депутатські збірні підсилюють українськими важковаговиками. Команди готуються до старту. Підтримка є. Депутатський канат розпочинається. Максим Микитась, Сергій Березенко, міський голова і губернатор області. Давайте так, як тільки вони почнуть, підтримуємо всіх і гучно. Депутатський канат! У першому підході перемогла команда Максима Микитася та Валерія Куліча. Їх супротивники трохи засмутилися, але духом не упали. У другому підході Сергій Березенко та Владислава Трошенко зібрали усі сили і перетягнули канат на свою сторону. До третього туру справа не дійшла. Вирішили поєдинок закінчити дружбою. А далі було нагородження. Згідно з результатами, переможцем змагань стала українська збірна. Срібло у європейської. Медалі та квіти учасникам змагань вручають їх організатори. Але вони теж без нагород не залишилися. Медалі, грамоти та квіти за участь у богатирських іграх отримали усі учасники та спонсори. Мені приємніше якісь нагороди за розвиток міста, безумовно, ніж за перетягування канатів. Але і за це спасибі. Я просто хотів сказати принагідно, що подивіться, наскільки приємно, коли нашим українцям, переможцям, богатирям по-українськи вручали квіти дівчата. Всіх зі святом. Всій громаді міста Чернігова приємного святкування. Чернігів зі святом. Мені дуже приємно, що сьогодні саме ці богатирські ігри проходять саме на Чернігівщині, саме місто Чернігів, яке є центром богатирів не лише всієї України, всієї Європи, а можливо всього світу. Добрий Янікіч, Ілля Муромець, це є чернігівщанин. Я хотів би вам сказати, що країна наша славиться богатирами. І сьогодні ми довели, що ми найсильніша нація. І ми поборемо всіх нас, поборемо і ворогів. Щастя вам, здоров'я, добробуту, Божого благословіння, зі святом вас! Це неймовірна забава, неймовірна вистава і дуже приємно, що, так як ми говорили на початку, перемогла збірна України. Але саме головне, переміг спорт в місті Чернігові. Я сподіваюся, що і Владислав Анатолійович, і вся влада міста Чернігова дасть ще нам багато можливостей, багато таких майданчиків, щоб заохочувати молодь і всіх небайдужих до спорту, до здорового способу життя. Тому що це найголовніше, це наше місто, ми його любимо, воно має бути здоровим, щасливим, прекрасним. За Чернігов, за місто легенд! Зі святом! На цій приємній ноті богатирські ігри 2017 у Чернігові завершилися.
Третій день триває святкування Дня міста. Для чернігівців та гостей підготували насичену програму. Люди виходять на прогулянку сім'ями. Із нагоди свята бажають всім нам всього самого найкращого, саме головне – процвітання. Город росте, розвивається. Я город люблю. Очень красивий став город. Щастя, світлих днів, і пускай у них все буде хорошо. Щоб Україна залишалася незалежною, щоб завжди ми були разом, щоб не ділилися і радості, мирного неба і сонячного неба. На Алеї Героїв безліч людей. Вздовж виставлені ядки з різноманітним товаром. Тут можна сьогодні придбати продукцію на будь-який смак. А це магнітики, різні прикраси, ляльки-мотанки, вишиванки, картини та безліч інших виробів. Наймолодшим чернігівцям сподобались пряники ручної роботи. Діти їх коштують, не відходячи від прилавку. Ми нашим гостям і жителям міста Чернігова пропонуємо різну продукцію, в тому числі имбирные прянички. Они представлены в самом разном ассортименте. Они очень вкусные, они запашные. Дети их очень любят, их любят взрослые. Чернігівський краєзнавчий клуб «Колекціонер» представив велику експозицію унікальних предметів. А похвалитися і справді є чим. Безліч монет, нагороди, різна стародавня зброя тощо. А ще є значки, які може придбати кожен охочий. Усі виручені кошти від продажу підуть на допомогу нашим землякам, що перебувають на сході України. Це чернігівські церковні награди. Тут представлені монети. Дайте йде чернігівська наказацька. Ось йде від кам'яного віку до 18 століття стенд оружия. Гроші бони Чернігова. Як юмористичні, так і подлинні. Екологічний глиняний посуд, гобелен, картини, чудові іграшки з бісеру, неймовірні ляльки-мотанки, чудові вироби ручної роботи з дерева на будь-який смак. Сьогодні ми пропонуємо класичні зразки народного декоративного мистецтва України. От, скажімо, такі от різьблення. Різьблення Чернігівщини, воно є найкращим на сьогоднішній день на теренах України. Наші майстри відомі, от, дуже професійні і якраз відроджує традиційне чернігівське різьблення. Як саме народжуються унікальні вироби з дерева, демонстрував чернігівцям різьбяр. Вона не боїться ні гарячого, ні холодного, легенька. Можна з липи їх робити, можна з берези робити. Я колись років 30 назад зробив такі дві ложки з вишні, так от вони до сих пір в мене слугують. Пройти осторонь експозиції технологічного факультету Чернігівського педагогічного університету було складно. Усі представлені роботи – це кропітка праця студентів та викладачів вишу. Проте найголовнішим експонатом стала весільна сукня ручної роботи чернігівської випускниці магістратури. Дівчина над її створенням працювала цілий рік. Придбати таку красу не можна, тільки милуватися. Повністю ручна робота, все від вишивки до пошиття виробу. Сукня не продається? Ні, сукня не продається, там багато вкладено трудів, вона студентами виготовляється щорічно. Своєрідний майстер-клас для дітлахів організував місцевий гончар. Він навчав усіх охочих робити глиняний посуд. Поки центруємо та розтягуємо гліну. А що буде? Ну, якась мисочка, ваза, що це буде? Ну, навірно, горшочок. І вже є перша учениця. Вперше займаєшся гончарством? Так. А які враження, які емоції? Хвилююся. А подобається взагалі працювати з глиною? Так. Що відчуваєш от пальчиками? Лоскотно. Сьогодні на центральній алеї можна було не лише подивитися, а ще й підкріпитися. Пригощали чернігівців та гостей міста найкращими стравами – шашликом, ковбасами, курячими крильцями, дерунами, кукурудзою, традиційними українськими соліннями та іншими смаколиками. Та коронною стравою був плов. Плов зробиться в традиціях Востока, зробиться з телятини, все по технології, як говориться, на Востокі делають. Всі спеції восточні. Ріс у нас басматі спеціальний для плова. Цю неймовірну святкову атмосферу оцінили чернігівці. Враження найкращі. Хоча ми тільки недавно до Чернігова приїхали, ми ваші гості, але все настільки яскраво, все настільки доброзичливо, все настільки якось по-домашньому навіть, я скажу, що я заздрю містянам Чернігова. Очень інтересна програма, насичена, куча всяких точок на любой вкус. Там оркестри грають, там силачі, тобто очень хорошо все. За останні роки це дуже багато
така виставка у нас тут. І так от взагалі подивишся по місту, і там сцена, і на головній Червоній площі сцена. А треба відмітити, що, ну, треба віддати должне нашому меру, те, що він не жадна людина, як то кажуть, і дійсно старається, щоб нашим мешканцям було дуже добре. Святкування триватимуть ще у неділю. Двадцять 3 вересня відбувся фінал фестивалю творчої молоді «Чернігів The Best». Показати свої таланти на День міста мали можливість 24 учасника, яких відібрало поважне журі. Всього до участі в проєкті, який був започаткований ще у 2012 році Владиславом Матрошенко, подавали заявки понад 200 конкурсантів. Та більша половина відсіялась ще на кастингу. Потім був фінал, який і показав, хто достойний йти далі. Природно, що ми відбирали найкращих, була поважна комісія, ми слухали і відео, і на сцені проглядали. Це було досить об'єктивно. Саме головне буде відбуватись зараз, тут, на Красній площі, сьогодні, в суботу. Чому? Тому що буде СМС-голосування, а тут підробки не може бути. Завершальний етап водночас і найвідповідальніший для учасників. На початку гала-концерту відкрилися лінії для голосування. Це означає, що за свого улюбленця можна відправляти СМС. Вартість СМС – 2 гривні. Голосування триватиме до 1 жовтня. Після цього буде визначено переможця, який і отримає головний приз – сертифікат на 10 тисяч гривень від Чернігівського міського голови. Сума немаленька, тому кожен учасник хоче перемогти. Вокалістка рок-гурту Ліна Іванова бере участь у більшості чернігівських талант-шоу. І зізнається, що це неабияка можливість знову заявити про себе і не тільки. Дуже кайф такий получаю від того, що я виходжу на таку велику сцену, на таку велику аудиторію. Це енергообмін такий, дуже кайфово, коли тут стільки багато людей, вони кричать, підтримують. Ради кайфа, заради кайфа, по-перше. А по-друге, звичайно, я хочу виграти гроші, тому що, хочу виграти гроші. Чесно, я хочу гроші, я люблю гроші. Вони мені потрібні, я хочу зняти кліп. Женя Скруч також знає, на що витратить призовий фонд в разі перемоги, але запевняє, якщо програє, щиро порадіє за іншого учасника. Я буду рад, якщо побідить ребенок достойний, которому дійсно нужно вложення определенне для розвитку творчества, тому що деньги нужны серйозні, і якщо це музиканти, то їм нужно записувати пісні, знімати кліпи. Якщо це танцори і ще там хтось, все равно в будь-якому випадку нужны будуть деньги. Поэтому ми желаємо, щоб победил сильніший. Дійсно, дітей з дібностями було багато. Визначати когось одного нереально. Хто швидко рахує, складні приклади, хтось займається акробатикою, а дехто неймовірно танцює. Один із таких номерів показав танцювальний колектив «Територія твого танцю» із міста Козелець. Дівчата перетворили просте заняття фітнесом на справжнє видовище. Спеціальності хореограф, то танці я вже придумую сама на батутах. Самостійно ставлю, самостійно придумую образи, підшуковую музику. Чернігівці, які протягом декількох годин спостерігали за виступом фіналістів, залишились враженими від побаченого. Кльова музика, така атмосфера класна. Дуже все понравилось, все шикарно, всі люди, які виступають на сцені, вони такі молодці. Молодці, дуже красиво, ярко, красочно, костюми красиві. Хорошо танцують дівчатки. Класне шоу, виступлення такі необычні. Маленькі дітки таке витворяють. Зрівняти зі мною так це. Лучший день міста в цьому місті. Thank you.
Сквер на проспекті Миру наповнився мистецькою атмосферою. Дивовижні дівчата, історичні костюми та живописна виставка з'явилися у центрі міста не випадково. Адже у Чернігові 4 дні поспіль святкується День міста. Цей раз у нас представлені випускниками натюрморти, які зроблені були під час занять. Тобто не дома, а під час занять. Тобто вони спочатку вчаться у мене, як писати масляними фарбами, олійними фарбами, а потім вже далі виконують самі. Загалом містянам представили 21 творчу роботу, виконану у техніці олійного живопису. У світ музики чернігівці поринили разом з вуличними музиками. Просто така сильна я любов, ти що не знаєш. Викладачі професійного училища побутового обслуговування створювали 5 чарівних образів – від сніжної королеви до справжньої нареченої. Над образом Катерини працювали з самого ранку, адже лише на одну зачіску пішло кілька годин. Образ сніжної королеви робили дуже довго, з 8:30 утра. Це дуже утомительно, але на того стало. Професійний макіяж візажистів перетворює дівчат у справжніх королев. Кожен образ продуманий до дрібниць, від аксесуарів до унікальної сукні. Над втіленням казкового мейкапу працювала команда професіоналів. На сьогоднішній момент створюється 5 образів. Створення образів – це дуже цікаво, це просто здорово. Працює ціла команда – парикмахери, візажисти, фотографи, які повинні це все зняти, всю нашу красоту. Театр мод представив власну колекцію «Версаль» – від витончених капелюхів до пишних спідниць. Знаєте, такий творчий процес, коли навіть вночі мучаєшся і думаєш, ну як там зробити, що там задіяти, який гудзик або брошь прицепити. Але ж, ну маємо те, що маємо. Ми пишаємось цим, бо це наш такий колективний труд, який був дуже складним, напруженим, творчим. Але ж результат перевершив всі наші очікування. На творчій локації містяни могли ознайомитися з колекціями суконь від чернігівських майстрів та зробити пам'ятне фото у новоствореній фотозоні. Після виступу місцевих талантів головна сцена Чернігова звільнилась для зірок українського шоу-бізнесу. Відсвяткувати День міста разом із нами приїхали відомі артисти, яких знають і люблять. Першими відкривати концертну програму вийшли брати Борисенко. Вихідці із фабрики «Зірок» Вова і Саша відтепер змінили імідж і віднедавна іменують себе гуртом «Бро». Між хлопцями постала дівчина Малінка, вона танцюристка і діджей. Артисти зізнались, що вони повністю змінили репертуар і старих пісень тепер не співають. Тож молодь так і не почула пісню, заради якої прийшла «Найди мене на берегу моря». Проте виявилось, що і без цього хлопцям було що співати. Є «Секс рок-н-рол», можливо, ви її слухали на радіостанціях, вона вже год ротується достатньо активно. Пісня «Яка ти», «А я так хочу знати». Отношення, наконец-то, у мого брата появились. «Яка ти», «А, пісня, да». «Вам, пам». «Знайти». Давай ще раз. «І». «Що?» «А я так хочу знати, в кого запитати, яка ти, і де тебе знайти». Хлопці – не дуже часті гості Чернігова, останнього разу були у 2013 році. Кажуть, відтоді місто не впізнати. Сьогодні у вас день рождения. З чим ми вас і поздравляємо. Друзі, я бачу, як за останні роки змінився цей город. У вас дуже круті дороги. У вас реально офігенний новий парк, який, кстати, відкрився от на днях. Я поздравляю вас з цим. Продовжайте розвиватися, будьте єдині і любіть друг друга. Щастя, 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 здоров'ячки та любві. І займайтесь тверком. З днем рождения, да, і займайтесь танцями. Тверком. У захваті від Чернігова і дівчата Анна Марія – вихідці із телепроєкту «Шанс». Ще за часів, коли ведучими були Наталія Могилевська та покійний Андрій Кузьменко. Дівчата здивували не лише неймовірним вокалом, а й фантастичною схожістю. Адже дійсно розпізнати, хто Анна, а хто Марія, можуть хіба що рідні. Можу спокійно до цього відноситися, навіть якщо хтось хоче позвати, наприклад, когось із нас і говорить «Маша», я теж на всякий випадок оглянусь.
Перед початком концерту дівчата мали можливість прогулятися містом. Зізнаються, що вражень безліч, емоцій зашкалюють. У такому настрої завжди приємніше виходити до публіки. Мы поздравляем тебя с Днем города. Мы желаем, чтобы душа всегда пела, и чтобы вот на этой площади, гуляя по этой площади, всегда была возможность восторгаться этой красотой и танцевать от счастья, что вы живете в этом городе. А мы готовы сюда приезжать все чаще и чаще, потому что, честно говоря, сегодня влюбились в этот город. Чернігов, мы тебя любим. Брати Борисенко та Анна Марія достатньо підігріли публіку, а тому люди зустрічали гуртик з неабияким запалом. Концертна програма Віктора Бранюка та його колективу «Весельчаків» тривала цілу годину, а тому глядачі почули всі улюблені пісні. Втомленим, але в той час задоволеним, Віктор Бронюк залишив сцену та поділився з нами своїм враженням від Чернігова. Хочу побажати безліч гарних, щирих посмішок. Ви знаєте, я от сьогодні також приїхався містом, подивився, є дуже багато гарних, якісних змін в місті. Хай воно надалі так от живе такими якимись радісними моментами, хай будуються нові парки, хай будуються вулиці, щоб люди більше посміхалися. Ну і напевно, що ми задоволені завжди будемо приїжджати, тому що я вже казав сцені, що це місто для нас є рідним, тому що в нас є один з учасників Чернігова. Ми завжди приїжджаємо, знаєте, якось так додому, щоб так надалі і було. У захваті від свята не лише артисти та гості міста, а й самі чернігівці. Увечері Красна площа і найближчі квартали були заповнені вщент. Таке враження, що насолодитися святом вийшло все місто. Дуже кльовий вечір. Ми чекали на День міста. Велика вдячність нашому меру за те, що він постарався для жителів Чернігова. Гарні емоції, свято дуже подобається. Дуже раді, що нам зробили таке свято. Гарне. Ми дуже вдячні нашому меру міста Чернігова за те, що він організував таке чудове свято. Отлично! Все прекрасно. Очень большой плюс нашей администрации города, которая организовала это все. Да, интересно. И все горожане наши благодарны за этот концерт. Ты благодарен? Да! Та гурт «Тік» був не останнім подарунком чернігівцям. Міський голова підготував ще один неабиякий сюрприз. Дорогі чернігівці, добрий вечір. Все нормально у вас? Настрій нормальний? Друзі, я хочу сказати дуже просту річ. Я працюю на посаді міського голови виключно з однієї причини. Я люблю Чернігів. Друге, друзі, я хочу сказати, що ми зможемо щось зробити в місті Чернігові, я зможу виконати свою обіцянку. Я коли йшов на вибори, обіцяв змінити життя в Чернігові, обіцяв змінити Чернігів. І ми зможемо це зробити тільки разом з кожним із вас. Я вас прошу, допомагайте мені, кожен з вас. І у нас в Чернігові буде Європа. І поляки будуть їздити сюди працювати. Поляки, не ви туди. Друзі, і ще маленький нюанс я хочу сказати. Я така сама людина жива, як і ви, як і кожен із вас. У мене є емоції, у мене є улюблені
які, знаєте, речі, і в мене є улюблені групи. І я вже трошки, знаєте, так, не зовсім молодий. І в мене із студентських, можливо, там десь 30-35 років, коли мені було, в мене є улюблена група «Ляпис Трубецьку». І я мав таку людську сладкість. Я хочу цю групу, вона зараз називається «Ляпис 98», і її соліст Сергій Михайлов. Я хочу, щоб він на честь Дня міста Чернігова виступив перед вами і хочу, щоб кожен з вас отримав задоволення. Святом всіх! Сергій Міхалок задав хвилю драйву. На площі не було жодної людини, яка б не стрибала від задоволення. А під пісню «Воїни світа», яка стала візитівкою гурту, мешканці та гості міста насолоджувались святковим фейерверком. Спасибо огромное! С праздником! Будьте счастливы!